Чи справді росіяни пішли з українського Херсону раптово? Для кого зрежисували виставу з доповіддю Суровікіна Шойгу? Та чому ця перемога Збройних сил справді історична? Ви дивитесь «Під прицілом»? Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Контрнаступ на півдні офіційний Київ анонсував ще навесні. Утім, чекати на нього довелося довго. З того часу українські оборонці провели блискавичну операцію з визволення Харківщини. Вибили ворога з Куп'янська, Ізюму і Лиману. Стрімкі наступальні дії, одночасний прорив оборони противника в декількох місцях зі швидким просуванням важких механізованих бригад на велику глибину, обходячи вузли спротиву, вихід на державний кордон змусили противника хідати все підряд і тікати тому, куди в очі напрям, який світив. У порівнянні з цим на Херсонщині події розвивались, здавалося б, мляво. Але насправді це не так. В степах дуже складно наступати, приховувати накопичення резервів майже неможливо. Також поля ворог щільно засіяв мінами. На напрямку між Кривим Рогом та Береславом суттєвою перешкодою була річка Інгулець. Тому одним раптовим ривком тут ворога навряд чи б вийшло здивувати. Відповідно, Збройні сили обрали принципово іншу стратегію. Стратегія полягала в тому, що противник мав певну перевагу на вогневих засобах. На плацдармі діяли мотострілецькі і десантно-штурмові військові частини, котрі мали достатню кількість броньованої техніки, сучасної далекобійної артилерії, в чому вони і переважали війська Збройних сил України, оперативного командування «Південь», котрі вели там оборону, і були за своїм оснащенням набагато легшими. Тому командування на цьому напрямку зосередилося на вирішенні досить простенько такого питаннячка – позбавити вогневі засоби можливості рухатися і стріляти. Визначальну роль у реалізації цієї стратегії відіграло західне озброєння. У червні-липні місяці до нашого війська активно почали надходити РСЗВ «Хаймарс» та М-270. Вони не тільки точніші за радянські системи, але й б'ють далі. Також важливим надбанням стали протирадіолокаційні ракети «Харм», якими спорядили наші МіГ-29 та Су-27. З червня починається, власне, вогневе ураження, баз накопичення бронетехніки живої сили. Збройні сили України починають активно працювати по системам ППО і протиракетної оборони, фактично придушивши їхню активність, в тому числі з використанням протирадіолокаційних ракет з виробництва Сполучених Штатів. Саме в цей період, червень-липень місяць, найбільша кількість повідомлень про, власне, нейтралізацію російського ППО, яке прикривали мости через Дніпро. Це Антонівський автомобільний, залізничний, Дар'ївський через Інгулець, відповідно, гребля Каховської ГЕС. Збройні сили не кидались одразу на ворожі позиції силами піхоти. Натомість зосередились на руйнуванні ворожої логістики та системи управління. Тоді стало зрозуміло, що Збройні сили України започатковують стандарти НАТО в моменті проведення наступальних операцій. Мовиться про тактику так званих жаб'ячих стрибків, тобто створення передумов для видавлювання контингенту, а не фронтальні атаки, які призводять до чисельних жертв серед власного особового складу і цивільного населення. Далекобійна західна ствольна артилерія та особливо «Хаймарси» зруйнували російську логістику і тилові структури. Переправи перебували під постійним вогневим ураженням, і в підсумку пересування ними стало неможливим. «Харми» придушили ППО, що відкрило можливість для авіаційної підтримки наших військ, а росіяни почали втрачати перевагу у вогневих засобах, а з часом навіть у бронетехніці. Після цього зосередилися на тому, що високоточними боєприпасами, протитанковими керованими засобами почали вибивати броньовані об'єкти противника. В результаті ми на початок листопаду мали велику за чисельністю групу військ, яка мала можливість пересуватися пішки або на вантажних автомобілях. Тобто можливості наступати, ну, формально, як в 1914 році, могли це робити.
Але атакувати укріплену оборону, яка насичена вогневими засобами, ну, не краще рішення. Спроба окупантів компенсувати свої проблеми у засобах ураження активним застосуванням авіації лише призвела до додаткових її втрат. Особливо постраждали гелікоптери, а саме К-52. Було збито і кілька штурмовиків Су-25. Вертольоти вогневої підтримки мали діяти з Джанкої з аеродрома. А це 200 кілометрів, це для армійської авіації дуже велика відстань. От і саме ось такий розвиток подій, коли російське командування на цьому напрямку вчасно не зрозуміло, що ініціатива втрачена і час змінити формат застосування військ, призвело от до такого наслідку, ну, відповідно, з липня по листопад. Наші вогневі засоби продовжували їх переконати в хібності їх переконання. І в кінці кінців ми досягли результату. Цього разу росіяни не приховували важкого становища свого угрупування. Командувач так званої СВО Суровікін давно натякав на можливість якихось непростих рішень. А коли час таких рішень зрештою настав, кремлівські режисери організували виставу з його доповіддю Шойгу. Росіяни врахували ті інформаційні помилки, які відбувалися під час Ізюмської операції. Мовиться про те, що тоді російський диктатор відкривав взагалі колесо огляду. І це, відповідно, на тлі військових поразок, які є основним демотивуючим фактором Російської Федерації, не могло не викликати суспільного невдоволення. Враховуючи складності логістичного забезпечення, питання виведення чи то здачі в полон російського групування – це було питання фактично декількох тижнів. Тому було прийнято рішення, щоби вивести з-під удару російського диктатора, мовиться в першу чергу інформаційного удару, перекласти цю відповідальність за прийняте рішення, причому рішення начебто прийнято заздалегідь на військових. Херсон був важливим для росіян не тільки з символічної точки зору. Правий берег Херсонщини розглядався як плацдарм для подальшого наступу на Миколаїв, Одесу і аж до Придністров'я та на Кривий Ріг з іншого напрямку. Противник стрімко прорвався до Херсона і намагався розвинути наступ в напрямку південно-української атомної електростанції. Таким чином, план був захопити Енергодар і Южноукраїнськ і позбавити Україну доступу до двох атомних станцій з п'яти наявних. З Енергодаром все вийшло, з Южноукраїнським не вийшло нічого. Спроба прорватися в Миколаїв і далі розвинути наступ на Одесу, підтримати цей наступ морським десантом і в результаті з'єднатися з Придністров'ям, так само не вийшло. В результаті невдалого маневру втрачений флагман Чорноморського флоту. За класикою, якщо з плацдарму не вдається розвинути успішний наступ, його існування – лише питання часу. Так трапилось і з правобережжям Херсонщини. Після того, як лінія фронту стабілізувалася, стало зрозуміло, що російський контингент, який знаходиться на плацдармі, а його площа приблизно 4,5 тисячі квадратних кілометрів, не виконав поставлених завдань, і подальше утримання захоплених територій могло привести до, власне, я ще раз підкреслю, чисельних фактів загибелі особового складу і, відповідно, здачі, масової здачі в полон. Після розгрому на Харківщині можливість повторення такого сценарію стала очевидною навіть для російських генералів. І вони оголосили евакуацію військ тепер уже з територій, які вони зовсім нещодавно так пафосно включали до складу РФ, і про які пропаганда наївно казала, що Росія там назавжди. Російська Федерація, використовуючи цивільне населення як живий щит, здійснила передислокацію свого підрозділу з правого берега на лівий. Тому, коли лунають наразі заяви з приводу того, яким чином вдалося перекинути угрупування 40-тисячне фактично без суттєвих втрат, мовиться про те, що, власне, за рахунок змішаного характеру колон, росіяни прекрасно розуміли про те, що Збройні Сили України не будуть наносити вогневого ураження по цивільному населенню, вдалося здійснити часткову
бо йдеться про те, що Росія не залишила значну кількість озброєння і бронетехніки на правому березі. Та чи насправді евакуація була настільки організованою та успішною? Візуально трофеїв зібрано не так багато, як у вересні на Харківщині. Хоча і цього разу їх чимало. І серед них є навіть гелікоптер, який окупанти не змогли забрати з Чорнобаївки. До того ж, практично вся бронетехніка, крім танків, може плавати, але з Херсону на лівий берег вона чомусь не попливла. Я схиляюся до того, що вона була покинута, і це десь наші трофеї. Саме так, спілкування з людьми, які зараз воюють на цьому напрямку, за їх оцінками, кількість покинутої техніки порівняна з тою, що ми здобули в Ізюмі, але дещо менша. Ми ж все ж таки майже 4 місяці потратили на те, щоб техніку знищувати. Тому її, мабуть, менше. Тому, от, на мою думку, російське командування з задачею відведення особового складу впоралося, але варіант забрати справне озброєння, бойову техніку, яка може рухатися, в них не вийшло. Значення звільнення правобережної Херсонщини складно переоцінити. По-перше, сотні тисяч українців знову вдома. Їм не треба більше боятися підвалів, катівень і мародерів. По-друге, весь світ вкотре переконався, Херсонщина – це аж ніяк не руський мір. Місцеві чинили опір окупантам з березня, і довгі місяці терору, пропаганди та насилля їх не зламали. Незважаючи на всю практику терору, яка була застосована окупаційною адміністрацією, волю українського народу, а в першу чергу цивільного населення тимчасово окупованого Херсона, не вдалося зламати. І наявність української державної символіки в окупованому місті є яскраве тому свідчення. Що стосується сприйняття Заходу, Захід наочно переконався, що так звані референдуми Російської Федерації, які проводилися на тимчасово окупованих територіях України, це не більше, ніж елемент військового примусу цивільного населення. Також, що важливо, усі побачили, звільняти окуповані території можна і потрібно, скільки б там не було проведено референдумів та який би статус їм не вигадував Кремль. Тобто, перед тим нам розповідали, що зазіхання на територію Російської Федерації закінчиться ядерним ударом, будуть вжиті там вичерпні заходи. В общем, куча там страшилок звучала з Кремля, а не сталося нічого. Це дуже потужний сигнал, це дуже цікава ситуація. Весь світ побачив, що всі російські погрози – це такі собі мильна бульбашка, на яку не слід зважати всерйоз, а треба нарощувати допомогу Україні для завершення нашої боротьби перемоги. Звільнення правобережної Херсонщини відкриває нові перспективи подальшого розвитку бойових дій. Вивільнені війська в теорії можна перекинути на інші напрямки. Також наше командування не відмовляється від планів подальшої деокупації. Але Дніпро заважає стрімко розвинути наступ. Тож, що далі? Перенесення, власне, скажімо, штабів управління в Генічевськ свідчить про те, що росіяни розглядають, власне, можливість проведення контрнаступу ЗСУ в районах тимчасово окупованих територій Запорізької області. Себто Мелітополь, Бердянськ. Росіяни прекрасно розуміють, що саме запорізький напрямок може стати тим ключем для деокупації, відповідно, і лівого берега Дніпра, мовиться, Херсонської області, і, відповідно, виходом на безпосередньо кордони з Автономною Республікою Крим. Мережою ширяться чутки про бойові дії на Кінбурзькій косі та навіть взяття під контроль ЗСУ міст на лівобережній Херсонщині. Але всі вони наразі не мають підтвердження. Про реальні плани наших Збройних сил знає тільки Генштаб. І він же повідомляє про їх реалізацію. А всі інші любителі ексклюзивів, загадок та усі натяки на кшталт «чекайте завтра хороших новин» і це ще не всі приємні сюрпризи, шкодять Збройним силам. Хто які операції проводив на Кінбурзькій косі? Можливо, Очаковська військово-цивільна адміністрація там висадила відділ культури на косу, і вони там всі питання порішали. Можливий такий розвиток подій. Та сама історія і з повідомленням про захоплення плацдарма
на лівому березі Дніпра, в районі Каховки, Нової Каховки, Олешків. Це обривочні повідомлення, котрі військове командування з якихось йому відомих причин досі не підтвердило. Тому доцільно вважати, що нічого цього поки що не стало. Як далі будуть розвиватися події, прогнозувати складно. Наші Збройні Сили вже неодноразово показували свою креативність. Того ж контрнаступу на Харківщині не чекав ніхто, але він стався. Схожа ситуація із Херсонщиною. Ще в червні медіа розганяли інформацію про контрнаступ на Нову Каховку. І це тоді, коли тривали криваві бої за Давидів Брід, який з Каховкою розділяють понад півсотні кілометрів і дві річки. А скільки разів в ЗМІ оголошували початок боїв за Херсон? Це час чисельних дзвінків від знайомих, які готувались зустрічати Україну, але нічого так і не відбувалось. Коли день звільнення наближався, в нього вірили далеко не всі. Але Збройні Сили здивували знову. І, впевнений, здивують ще не раз. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!